Телеканал КРТ представляє. Був виклик прийнято. І я хочу представити Богдан Ходаковський, лідер руху традиції і порядок. І Борис Грачов, керівник правозахисного напрямку громадської організації «Альянс Глобал» у синьому куті. На боці Бориса Грачова – союзник ЛГБТ-спільноти Алік Сардарян. Співорганізатор «Київ Прайд», член ГО «Київ Прайд» Євген Білоцький. Та голова об'єднання ЛГБТ військових ветеранів та добровольців Віктор Пилипенко. До бар'єру. Тема у нас сьогодні, як ви зрозуміли, ЛГБТ. Аби саме сьогодні дискутувати на цю тему, причин чимало. Перша. Майже місяць триває онлайн «Київ Прайд», який за два дні завершується. Цього року захід через пандемію коронавірусу віртуальний. Також до парламенту внесено законопроект 3316. Депутатка від «Слуг народу» Ольга Василевська-Смаглюк пропонує карати за критику ЛГБТ штрафом у 17 тисяч гривень або кримінальна відповідальність до 5 років позбавлення волі. Крім того, 21 червня 2020 року, ймовірно, у рамках «Київ Прайду» скульптуру «Батьківщина мати» прикрасили райдужним прапором. На це відреагували як в самому музеї, так і в суспільстві. Нардеп від ОПЗЖ Ілля Ківа навіть запропонував визнати ЛГБТ терористичною організацією. Митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин вважає, що ця подія може спровокувати нове протистояння у суспільстві. За словами ієрарха, цитую, те, що сталося 21 червня, викликає навіть не відчуття, а почуття, навіть не відразу, а почуття присутності на похороні честі і гідності українців. Кінець цитати. Зараз кожен з дуеліантів має по 2 хвилини, аби чітко викласти свою позицію. Не виходьте за часові рамки, вам допоможе таймер. Я прошу суворо дотримуватися регламенту. Перший має слово ініціатор інтелектуального двобою Богдан Ходаковський. Прошу включити таймер. Час пішов. Так, я не прийшов виправдовуватись, тим паче ви знаєте, як скільки подій в протистоянні між ЛГБТ і консервативними силами було останні дні. Я прийшов задати конкретні світоглядні питання, які полягають в наступному. Чому ви взяли, з чого ви взяли, що ви можете змінювати світогляд народу, яким ми живемо тисячі років? Чому, з чого ви взяли, що ви можете діяти за гроші, які йдуть вам з-за кордону? І також до вас персональне питання – в якій організації ми вас побачимо через 3-4 роки, враховуючи ваш політичний бекграунд і скільки організацій і структур ви змінили за цей час? В зв'язку з чим ця непослідовність? Чи це просто зміна поглядів і таке от просвітлення? Також хотілося б поговорити про межі так званої толерантності і межі так званої пропаганди і дозволеного, тому що те, що відбувалося ці дні, а ми тут прийшли всього-навсього через маленький папірець паперу. Да, у мене ще є час. Ми тут знаходимося, тому що ми на Подолі 2 тижні тому розмістили плакат «Бог і батьківщина». І цей плакат почали прихильники ваших поглядів здирати. І це розгорнулося в прямо таку вуличну війну в столиці. З чим пов'язана така нетерпимість і така агресія, така злоба з вашого боку? Оце я хочу почути від вас. Дякую. Час вичерпано. Ваша позиція зрозуміла. Тепер ваші 2 хвилини, пане Богдане. Будь ласка, час пішов. Доброго дня. Дуже шкода, що ми зустрілися з вами, пан Ходаковський, на такому відверто проросійському каналі. Але я думаю, для вас не дивно ходити по проросійським каналам. Я, як людина, яка була активістом на Майдані, майже 2 роки їздила на схід України у якості волонтера, маю проукраїнську позицію, і я хочу задати вам деякі запитання. Пан Ходаковський, скажіть, будь ласка, чому повістка вашої організації майже завжди співпадає з російською повісткою? Чому ви публічно підтримуєте
Іран, вітаєте Сербію з Днем Незалежності, пропихуєте російські наративи про засилля мігрантів в Європі та її духовний занепад, але при цьому жодного разу публічно не підтримали акції проти Авакова, жодного разу не підтримали Стерненка, жодного разу вас не бачили на акціях з приводу справи Шеремета, ви жодного разу не підтримали ініціативу «Хто бив Катю Гандзюк». Скажіть, будь ласка, чим ваші цінності, які ви пропагуєте, відрізняються від тих цінностей, які пропагують в Росії? Також я хотів би вам нагадати, рік назад ви виправдовувались за напад на «Укрінформ». І виправдовували це своєю емоційністю і обіцяли відшкодувати збитки, принаймні так повідомляли «Укрінформ». Мені цікаво, чи зробили ви це. Мені цікаво, чому ви скерували вимогу до прокуратури відкрити провадження щодо Порошенка, але при цьому не скерували жодної вимоги відкрити провадження проти Медведчука, Бойка, Шарія або іншої п'ятої колони в Україні. І останнє запитання. Чому ЛГБТ-прапор, який провисів 10 секунд біля монументу «Мати Батьківщина», настільки сильно вас вразив, а вас не вражає герб Радянського Союзу, який висить там вже 30 років?